театр імені Михайла Старицького розпочав свою звичну роботу. Після багатомісячного мовчання містянам презентували виставу «Чаклунка». Протягом 2 годин актори, використовуючи танцювальні па та насичену емоційність, переповідають драматичну історію головної героїні. Вона, будучи довірливою і милою чаклункою, залишилася зрадженою. Вона грає молоду відважну фею, яка захищала свій казковий світ, але яку зрадили. І її серце перетворилося на камінь. Надалі її перипетії в житті зустрічають різні, і ми будемо спостерігати, як вона виходить з цих ситуацій. Чаклунку ставили за мотивами казки «Спляча красуня» та закордонного фільму «Маліфесента». Обрали саме цю історію через змістовність. Адже глядач зможе перейнятися долею чаклунки і навіть упізнати себе. Бо ж емоційні зради, зневіри і розчарування знайомі кожному. Питання, які піднімаються в нашій виставі, вони дуже є важливими і актуальними на сьогоднішній день. Адже, не дивлячись на свою казковість, на свій казковий такий жанр, який носить наша вистава, там дуже піднімаються реальні проблеми і проблеми, які зачіплять усі верстви населення. У виставі були задіяні усі актори театру. Залучили і кілька місцевих дитячих танцювальних колективів. Без перебільшення ця вистава стане родзинкою у скарбничці театру. Для відтворення атмосфери справжньої казки добряче попрацювали декоратори та костюмери. А актори переважно драматичних ролей перевтілилися до невпізнаваності, аби переповісти історію якнайкраще. Ми стараємося так працювати, щоб без слів донести глядачу свої думки і те, що ми маємо зробити. Трошки, звичайно, це не така, як наша робота, звичайно, в виставах, але тут дуже цікаво, тому що тут можна себе проявити ще більш творчо. Артистка додає, акторки та актори повинні вміти перевтілюватися у найрізноманітніші амплуа. Ну, актор взагалі-то він повинен бути таким багатогранним. Він має співати, танцювати, декламувати. І тому нам тут працювати дуже цікаво. Оксана Медведєва, Ігор Павлюк. Головні новини Хмельниччини. ТВ7+.